Так, я дійсно всіх перемагав, але перемагав у своєму гуртожитку. Коли я навчався в університеті, я всіх хлопців, які жили зі мною гуртожиткою, всіх перемагав. Ну і саме вони запропонували мені випробувати себе в професійному спорті. Я спочатку виграв чемпіонат міста, потім України. Так, я чемпіон світу з РНСів. Олег, перепрошую, а в якому році ви стали чемпіоном? З 2010 по 2015 вигравав чемпіонати світу. 5 років поспіль. 5 років поспіль? А покажіть ваші руки! Руки покажіть! Руки покажіть! Ні, кофту підніміть! Ліля має на увазі передпліччя. Передпліччя от покажи. І руки, тому що ти сказав, що здесь має бути кувалда. Друже, це видатний результат. Хто хоче вийти зі студії? Хто хоче поборотися з Олегом? Я можу з Олегом. Так, зараз буде стіл. А посмотри, яка одна рука намного накачаніше, ніж друга. Отак. Так, панове, готуйтесь. Отже, пані та панове, сьогодні в шоу «Суперінтуїція». Змагаються на ліву руку. П'ятиразовий чемпіон світу з армреслінгу Олег Жок. І на секундочку, найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Змагання відбуваються в категорії «Абсолют». І, повірте мені, такого ще не відбувалось. Ніколи в житті п'ятиразовий чемпіон світу не боровся з найсильнішою людиною світу на телевізійному шоу. В нас ексклюзив, будь ласка, виріште це, закиньте на YouTube, ми будемо мільйонерами. Панове, 3, 2, 1... Руш! Ти що думаєш, він просто так чемпіон світу? Олеже, я знаю мало людей в тій країні, які можуть похвалитися тим, що вони перемогли найсильнішу людину планети. Ви прийшли на шоу недаремно. Вітаємо і бажаємо майбутніх перемог! А себе!